до педагогічного училища, коледжа, ось чоловік сидить, грав в одній групі вчилися з ним, в Чернівцях. Потім в 2002 році... Згадують за педагогу, я. В 2002 році я вступив до Національного педагогічного університету імені Загованова і юридичний факультет. І в 2007 році, коли закінчив, вже мав підприємство на Буковині, в Пісменському районі, село Драченці. В 2002 році створився підприємство сам особисто. І по сьогоднішній день це підприємство працює. На ньому працює вже біля 800 чоловік. Ми займаємося вирощуванням та переробкою індиків. Ще маємо поля, обробляємо поля. І в 2009 році я отримав орден за заслуги 3-го ступеня за вагомий внесок у розвиток сільського господарства України. Чому йду до Верховної Ради? Тому що нам потрібно розвивати сільське господарство. Не лише в області, а в Україні, тому що ви знаєте, що в Чернівецькій області стратегічних якихось заводів чи чогось іншого не буде. Не може бути, тому що якщо б радянські частини не створили, то і зараз ніхто це не зробить. Тому нам потрібно розвивати те, що в нас на сьогоднішній день є. І саме тому я йду до Верховної Ради, тому що ще займаюся цією справою, це моя улюблена справа. І хочу створити робочі місця, щоб люди мали заробітну плату таку, яка їм вистачає, щоб вистачало для належного життя. Ще хочу, щоб наші освітяни, ви зібрались, я також маю до цього якесь відношення, що ми ніколи не ходили по затягнутою рукою, як зараз ходять, там поможіть цій школі чи дитячому садочку. Коли буде працювати підприємство, то воно автоматично буде підніматися заробітна плата вам, тому що в бюджеті буде кошти. І всі ці наші питання з вами вирішені. Якщо у вас є якісь запитання до мене, ви задавайте, щоб ми не затягнули цей час, коротенечко. Так, ідеально сказав для товариша, якісь немає. Як ви почули, жоден ні я ні слова не сказав до партії, ні сам депутат не сказав про партію. До партії можете вибирати, яка вам нравиться. А я з точки прагматичної, так як виконавчій владі все одно потрібно не співпрацювати з депутатом, який буде в Верховній Раді, він дійсно має по закону представляти інтереси тих громад, які їх оберуть. Тому я прийшов до вас, я рекомендую людину, з якою мені комфортно працювати, яка зможе вирішити питання, які стоять системи економічного розвитку перед округом, комісією, перед районом, перед Шабичаном. Тому ще раз наголошую, хотів би писати, що я вас прошу дослухати до мого прохання і на виборах здійснити вибори, які ви вважаєте за ці, хто вам більше подобається. Будь ласка, питання про вас. Де ж так, що все ясно? Що ви не зупинили?